До створення залізничного сполучення долучились працівники не тільки із Києва, а й з усіх філій «Укрзалізниці». Робочі, а це більше 200 людей, працюють у три зміни цілодобово. Для комфорту їм обладнали робоче містечко, де є все необхідне. В «Укрзалізниці» кажуть, до грудня цього року сполучення буде готове. У нас є відставлені частково від експлуатації, на жаль, приміські потяги виробництва компанії ПЕСА. На сьогодні ми їх модернізуємо, проводимо відповідні капітальні і інші види ремонтів для того, щоб моменту запуску вони були повністю готові. Потяги відносно нові, їм не більше 10 років. Дорога між містами займатиме близько півгодини. Уже розроблено проект будівництва залізничної гілки. Проведено роботи із землевідведення. Залізничні колії будуть 3,5 кілометри. Сплачувати ціну за проїзд, а вона складатиме 80 гривень, можна буде безконтактними картками відразу на вокзалі чи аеропорту. На цьому проєкті ми плануємо застосувати, в принципі, вперше в «Укрзалізниці» безконтактні способи оплати за проїзд. Застосувати термінали для продажу квитків. В нас цей проект досить довго триває, декілька років, на загальних пасажирських перевезеннях, на жаль, не вдало. Також можна буде оплатити проїзд і в самих поїздах. За аналогією з програмою, котра була реалізована Київським метрополітеном спільно з Ощадним банком України. Зараз планують будувати міст над автотрасою завдовжки 272 метри. Ці роботи розпочнуть наступного тижня. Їх називають найскладнішими. Міст, який передбачає насамперед спорудження 9 опор. І далі ми використовуємо існуючі ферми, які сьогодні є у нас в резерві «Укрзалізниці». І вони будуть спрямовані для будівництва моста, по якому буде рухати залізнична колія. Переваги, розкажіть, будь ласка, цього моста, але коротенько. Переваги полягають в тому, що немає альтернатив для того, щоб зайти в аеропорт Бориспіль. Для зручності пасажирів поїзд приїжджатиме відразу до терміналу. Наразі в «Укрзалізниці» планують привести до ладу зовні та всередині центральний вокзал.